Знову новини у файному ранку. За добу на Тернопільщині сталося 5 пожеж. Поблизу села Краснолука Лановецького району та у селі Байківці Тернопільського району на відкритій території горіла суха трава. У селі Курники Тернопільського району на території дачного кооперативу зайнялася металева господарська споруда. У Кременці сталася пожежа сміття на відкритій території, а поблизу села Кип'ячка Тернопільського району на території колишніх силосних ям виникла пожежа рештків тварин на несанкціонованому могильнику. Ймовірна причина – підпал, триває слідство. Причини пожежі матеріальні збитки встановлюють. І також за добу в області виявили 4 артснаряди часів Другої світової війни. Один із них у селі Гайворонка Тернопільського району, а ще 3 – поблизу Смиківців Теребовлянського району. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. Дев'ять діток у Тернополі народилися за добу. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 5 дівчаток. Про це розповіла медсестра Людмила Рикун. А у перинатальному центрі мати й дитина, що у центрі міста, народилося 4 діток. Одна дівчинка і 3 хлопчики. Повідомила акушер приймального відділення Тетяна Киренька. За словами медиків, усі немовлята здорові. І нагадуємо, що через проведення ремонтних робіт сьогодні не буде електропостачання у деяких будинках Тернополя. Зокрема, з 9 до 13 години світла не буде за адресами вулиця Чолдаєва 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15. І на вулиці Генерала Тарнавського 2 і 4. Також із 14.30 до 16 години на вулиці Лесі Українки 16, 18, 18А, на вулиці Протасевича 14, 16А, 16Б, повідомила керівник прес-служби «Тернопільобленерго» Наталя Лисак. І на цьому у мене все. До зустрічі у наступному випуску.